Записуватись в чергу на вакцинацію від коронавірусу вже почали на Кіровоградщині. Та найцікавіше, куди дівають ті дози вакцини, які в залишку. Про все це розкажу у сьогоднішньому випуску новин. З вами Марія Староста. Вітаю! Записатися в чергу на вакцинацію від ковіду жителі Кіровоградщини можуть від сьогодні. Опцію запустили в Міністерстві цифрової трансформації спільно із Міністерством охорони здоров'я. Зробити це можна через контакт-центр МОЗу або ж через застосунок «Дія». Для цього варто заповнити форму у додатку. Відкрити категорію послуги й обрати свою сферу діяльності та місто, в якому плануєте вакцинуватися. А вже на підставі електронних запитів розподілятимуть вакцини. Сервіс відкритий для українців віком від 18 до 59 років. Ця категорія громадян зможе отримати щеплення на п'ятому етапі вакцинації. На вакцину від ковіду жителі області чекали майже рік, щоб тепер викинути препарат до смітника. Пояснимо, в одній ампулі 10 доз. Відкриту ампулу треба використати протягом 6 годин. Втім, згідно зі статистикою прес-служби облдержадміністрації, не щодня щеплення отримує кількість лікарів кратна 10. Приміром, 25 лютого щеплення отримали 56 медиків, а 26-го – 66. Куди дівають ті дози вакцини, які в залишку, намагалися з'ясувати наші журналісти. Втім, однозначної відповіді ні від лікарів мобільної бригади, яка проводить імунізацію, ні в департаменті охорони здоров'я області не отримали. Ну, в утилізацію воно попадає, все це діло. Він не може начистати все отримання. Приєднання «СхідГЗК» до НАЕК «Енергоатом» як один зі шляхів виходу з кризи урановидобувної галузі, розглядає уряд. Про це повідомив очільник області Андрій Назаренко. Питання подальшої роботи шахт голова облдержадміністрації тримає на контролі. Були зустрічі з вищим керівництвом держави. Я піднімав питання щодо роботи наших шахт. Є певні напрацювання. Один із таких варіантів – це все ж таки об'єднання «СхідГЗК» з НАЕК «Енергоатом». Я сподіваюся, що воно так і буде, і це допоможе вирішити питання наших шахтарів, а також роботу підприємств нашої уранової галузі. Ще один профільний напрямок для 10-11 класів планують відкрити в навчально-виховному об'єднанні номер 6 у Кропивницькому. Це англійська мова та фізичне виховання. Наразі школа має два профільні напрямки – це іноземні мови, куди входить англійська, та за вибором французька або ж німецька. Також інформаційні технології, де поглиблено вивчається англійська мова та інформатика. Ми стикаємося з цією ситуацією, що багато дітей займаються спортом, і вони не мають такої можливості поглиблено вивчати ще якісь дисципліни. Багато часу у них виділяється на тренування або спортивні збори, і вони часто відсутні в школі. Тому ось такий профіль, як фізичне виховання, мені здається, буде дуже зручний і доречний для тих учнів, які, ну, скажімо, не можуть приділити багато часу саме знаходженню в школі, навчанню і заняттям спортом. Крім того, до цього предмету, як фізичне виховання, ми ще включаємо, додаємо і англійську мову, тобто вони поглиблено будуть знати і англійську мову, і мати уроки з фізичного виховання. Або приносити довідки про те, що вони займаються в спортивних школах, і таким чином ми можемо їм зараховувати там певні заняття, теми. Нагадаю, з 1 вересня із 40 міських шкіл тільки 23 будуть набирати учнів у старші класи. Інші школи надаватимуть неповну базову освіту. Ми будемо інформувати батьків, що в них є право вибору. Якщо, наприклад, в школі був 1-9 клас, то потрібно батькам і учням донести, що вони повинні обрати профіль в залежності від того, які професії вони в майбутньому бажають присвятити своє життя, чим вони хочуть займатися. Або ж це буде технічний напрямок, або філологічний, або лінгвістичний. Тобто сьогодні в місті є вибір таких напрямків.
Зменшити кількість стихійних сміттєзвалищ великогабаритних відходів на контейнерних майданчиках планують у Кропивницькому. Через будівельне сміття, яке люди викидають у звичайні контейнери, ті часто ламаються, зазначають на підприємстві, що займається вивезенням відходів. Аби розв'язати це питання в 10 найпроблемніших точках міста, компанія встановила контейнери-бункери. Об'єм кожного 7,5 метрів кубічних. Сюди не можна кидати тверді побутові відходи, вторинну сировину, листя, гілки, а також рідкі та фармацевтичні відходи. На майданчику встановлять інформаційні таблички, аби люди розуміли, для чого контейнер. Проєкт пілотний, тому бункери встановили лише на півроку. Результати покажуть, чи змінять вони ситуацію на контейнерних майданчиках міста. Есть определенные требования к установке этих контейнеров. Должна быть точно асфальтированная площадка, вот, потому что в зимний период они примерзают, в летний период, если там, допустим, такая погода, как сейчас, и слякоть, они работают как присоска, то есть ну, тоже их тяжело очень выгрузить. Поэтому там, где будет позволять техническая возможность для их установления, да, мы их будем там устанавливать. Три нових виставки презентували у галереї «Єлисаветград». Їх відкриття приурочили до 10-річного ювілею закладу. Святкову екскурсію для кропивничан провів галерист Микола Цуканов. Зокрема, показав рідкісні знімки 50-х років минулого століття. Також відвідувачі могли ознайомитися з дитячими малюнками. Вони об'єднані екологічною тематикою. Під час заходу презентували виставку дніпровського колекціонера «Морські дива». Вона налічує понад 1000 експонатів і ілюструє красу підводного світу. Микола Цуканов каже, буде і далі дивувати містян. Возвращаясь назад на 10 лет, я хочу сказать, что если бы мне сейчас задали вопрос, нужна эта галерея, нужна ли она, открыли бы ее снова, я сказал бы да. Во-первых, я хочу сказать, что за эти годы у нас побывало очень много интересных людей. Тех, которые, наверное, никогда не приехали сюда. Вот. Очень было много мероприятий, связанных с какими-то культурными направлениями. Это и художники, и фотографы, это и коллекционеры. И мы нашли коллекционера в Днепропетровске, который практически ну, не показывал свои работы. Вот. И впервые около 1000 работ различных, различных, так сказать, морских чудес находится в нашем зале. День котів відзначають у світі сьогодні. Святкування влаштували і в Кропивницькому. У музеї мистецтв організували тематичну акцію. Долучилися до неї всі охочі. Впродовж дня відвідувачі музею робили селфі на фоні картин із котами. Світлини із хештегом «Музей мистецтв» учасники викладали у соцмережі. Автори найкращих фото отримають нагороди. Окрім зображених пухнастиків на полотнах, завітала на акцію і улюблениця музею. Ми вітаємо нашу сонечку, нашу красунечку з цим прекрасним днем. Що ми можемо побажати, сонечко? Ми тобі бажаємо, щоб в тебе завжди були теплі обійми, так, щоб ти завжди нічого не боялася, щоб знайшла нарешті господині. То ми всіх вітаємо і з першим днем весни, і всесвітнім днем котів. Я з радістю відгукнулася, тому що, ну, напевно, для всіх нас коти асоціюються з весною, з любов'ю, з якимось. Знаєте, ще більше цих тварин люблять за родинний затишок, за те, що вони дарують любов, тепло і ласку своїм господарям. Триває підгодівля диких тварин у мисливських господарствах Кіровоградщини. Адже сніг ще не зійшов, та й на промерзлій землі дикому звіру складно відшукати поживний корм. Чим годують та хто мешкає у лісах області, дізнавалася Марія Тарасенко. Дорогою до лісу нам вдається побачити зграю куріпок. Це гарний знак того, що угледіти диких тварин нам сьогодні таки вдасться. Спочатку заїжджаємо на так звану базу-сховище. 5-6 тонн сіна та до 20 тонн зерна – таку кількість їжі заготовляють єгері протягом року, аби прогодувати звірів у холодну пору. Кожен тиждень возимо. Кожен тиждень. Ми зерно обично на току людей беремо, то я насипаю повинний возик, тону і по кормушках. І ось, коли кузов УАЗу повністю завантажений сіном та кукурузою, можна їхати у ліс до годівниць. Коли звір голодний, він шукає поживи біля людських помешкань, де може стати легкою здобиччю для браконьєрів. Тому обхід єгерів влаштовують майже щодня, аби прослідкувати, де треба підсипати корму.
Олені їдять сіно і зерно, а косуля їсть сіно і зерно. А кабан більше зерно полюбляє, ніж сіно. Сіно він не вживає. Бистро дуже з'їдають, вони їх не цей. Їсти не може, шукати їм не може, рити під снігом вони не можуть. То вони все сидять коло кормушки. Як ви бачите, на даний момент коло кормушки стоптано все. Побачити оленів на власні очі таки вдалося біля однієї з годівниць. Численне поголів'я саме обідало, гурки та втівки сполохав тварин, тож вони відбігли трохи далі у ліс. На даний момент в обході знаходиться 152 голови кози, 80 оленей і 28 голов свиней. Свиней мало, бо вибила, не вибили, а можна сказати, браконьєри трохи дають, допомагають, і дуже унічтожила свиняча африканська чума. Підгодовуватимуть оленів, косуль та кабанів ягори ще впродовж декількох тижнів, допоки не зійде сніг, зазеленіє трава і тварини знову зможуть самостійно знаходити їжу. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Перший турнір із хокею пройшов на льодовій арені «Снігова королева» в Олександрії. За звання володарів перехідного кубка на льоду змагалися 4 команди. Кому дісталася перемога, Євгенія Ніколаєва знає. На льодовій арені зібралися команди з Кропивницького, Жовтих Вод і дві з Олександрії. Змагаються хокеїсти-любителі. Втім, рівень підготовки достойний, говорить професійний суддя з Кременчука. Хороший турнір, хороші гравці, підготовка у них все хорошо. Отлічний чемпіонат. Тяжело в плані того, що багато любителі правил не знають. І думають, що не правил, але суддя відніє. І потім починають наговорювати на суддю. Перший день турніру – відкриття та півфінальні зустрічі. Склад пар визначили шляхом сліпого жеребу. Другий день – матч за третє місце і фінальна зустріч. Господарі змагань – дві олександрійські команди посіли почесні призові місця. Третє – у команди «Фенікс», друге – у гравців з хокейного клубу «Олександрія». Для нас, для любителів, цей каток – це просто велике щастя. Да. Тому що ми їздимо по Кропивницький, Кременчук, по ночам приїжджаємо півтретього ночі рано на роботу підніматися. От. А тут на місці все, в нас своя роздягальна, душова, ми просто щасливі. Ми щасливі, що в нас в місті з'явився цей каток, ми сюди приводимо своїх дітей, внуків, самі отримуємо від цього задоволення. У команди «Штурм» з Жовтих Вод – четверте місце, а перемога у команди «Мустанг» з обласного центру. Тож перехідний кубок турніру їде до Кропивницького. Всі спонсори, всі, хто проводив чемпіонат, ми їм велика благодарність команди. Просто великолепний раз дружеський, ми давно дружимо, що «Жовтої води», що «Олександрія», «Кременчук». Ми з усіма спілкуємося вже порядка 10 років. Тобто ми раді очередний раз зустрітися всім місці і розіграти такий прекрасний кубок. Фінальний акорд хокейного свята – вручення нагород. Команди-призери отримують дипломи та медалі. Персональні кубки вручають кращому бомбардиру, захиснику, нападнику, найдосвідченішому гравцю. Пам'ятний подарунок отримує і суддя змагань. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. В перший день весни розцвіли підсніжники в Кропивницькому. Перші 5 кущів біля свого дому Олена Горобець помітила цими вихідними. Квіти вирощує другий рік поспіль. Спочатку посадила лише 2 кущі, але вже зараз їх на клумбі близько 10. Біля будинку планує висадити ще й тюльпани та нарциси. Щоб сказати, що ми великі садівники підсніжників, ні. Ми їх, коли вони вже перестають цвісти, ми їх потім розсаджуємо. Я їх трошки намагаюся сформувати місця їх розташування. Вони дуже швидко насправді розмножуються, дуже швидко заполоняють квітники. І я теж сподіваюся, що ось через кілька років тут вже буде велика плантація цих підсніжників. Перший день весни порадував нас квітами, а от чи варто нам чекати весняної погоди, розкаже Марія Тарасенко. Я з вами прощаюсь до завтра. Хорошого вам вечора.
Поривчастим вітром, періодичними опадами та коливаннями температури. Такою найближчий час буде весняна погода. А якої чекати найближчої доби, зараз розповім. 2 березня буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. На дорогах і досі слизько. Вітер західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вночі від мінус 3 до 2 градусів тепла. У Кропивницькому в день температура повітря підвищиться до плюс 6 градусів, вночі опуститься до 2 градусів морозу. Не спішіть змінювати теплий верхній одяг на легкий, адже перше весняне тепло оманливе. Стежте за уточненими прогнозами погоди і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».